В нас на зв'язку є Олексій Гончаренко, це народний депутат від Європейської солідарності. Пане Олексію, доброго вечора. Вітаю вас. А то ж сьогодні позачергове засідання Верховної Ради. Я так розумію, що має просунутися ініціатива, яку безпосередньо і ви запропонували, та створення тимчасової слідчої комісії з приводу ситуації, пов'язаної з операцією Служби безпеки України по пересуванню вагнерівців у Білорусь. Ну, тобто, не буду нагадувати, бо часу немає, всі за цим стежать. То скажіть, будь ласка, як історія розвивається з цим тимчасовою слідчою комісією? Ну, на цю хвилину розіслані листи головам фракцій. Згідно регламенту, мають фракції подати свої кандидатури до тимчасової слідчої комісії. І після того, як всі фракції їх подадуть, тоді формується склад. Ну, якщо якась фракція відмовляється, то теж зрозуміло. Далі цей склад виноситься на розгляд Верховної Ради України, і якщо набирається 150 голосів, то от тимчасова слідча комісія затверджена. Зараз іде оцей процес збирання кандидатур. Ось наша фракція готова в цьому приймати участь. Щодо інших фракцій, я поки що не знаю, чи надали вони свої пропозиції щодо кандидатур. А я тоді, давайте, пане Олексію, все ж таки нагадаю нашим глядачам, щоб воно було вирвано з контексту, про що саме йде мова. І ми продовжимо з вами обговорення. Отже, скандали з можливим зливом спецоперації. Так, затримання вагнерівців українські спецслужби готували близько року. Я прошу... Та прошу, прошу, Олексію, так. Я чую вас, да? Да-да. Ні, просто ви сказали, що треба нагадати глядачам, і я почав нагадувати. А, ні-ні-ні, тут мені редактори вже допомогли зібрати всю картинку в маленький такий бек. Я просто нагадаю, далі тоді продовжу. Розумію. Затримання вагнерівців українські спецслужби готували близько року. З кожним найманцем працювали індивідуально. Так розповів в інтерв'ю журналістці Любові Величко чоловік, який назвався координатором операції. За його словами, двоє із завербованих бойовиків перебували поруч із Буком у момент збиття малазійського Боїнга. Інші вагнерівці були причетні до знищення українських гвинтокрилів і літаків. Наразі, як стверджує співрозмовник, правоохоронні органи отримали вказівку знищувати матеріали про підготовку цієї операції. І нас все готово. Завтра буде літак летіти, завтра все станеться. А в відповідь людина чує, що давайте перекладемо спецоперацію на 3 дні. Тому що зараз тут дуже важливі переговори з російською стороною, якимось там полоненим. А відповідь іде, а тут якби дуже серйозно все. Тут зараз, ну, просто нереальний рівень серйозності. А все ж таки, зробіть все, але перекладіть операцію. Нагадаю, 33 бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнера» наприкінці липня затримали поблизу Мінська білоруські силовики. Більшість виявилися учасниками російської агресії на Донбасі. Проте білоруська сторона проігнорувала запит України на екстрадицію найманців і повернула їх до Росії. У ЗМІ тим часом з'явилася інформація, начебто вагнерівців виманили до Білорусі українські спецслужбовці. Завербували нібито для охорони нафтових свердловин у Венесуелі. Під час переліту з Білорусі до Туреччини літак з бойовиками мав екстрено сісти в Києві, де росіяни опинились би у руках українських силовиків. Проте в останній момент операцію перенесли. На цьому буцімто наполягав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Зрештою, затримання вагнерівців зірвалося. У СБУ підготовку операції офіційно спростували, а Володимир Зеленський назвав повідомлення ЗМІ про злив операції маячнею. Олексію, тож сподівалися на маячню, ми бачимо, що ситуація серйозна і вона набирає обертів. На вашу думку, якщо там фігуру є прізвище другої людини після Зеленського за його впливом. А до чого це може дійти? Насправді ця операція точно була, і мої джерела це абсолютно точно підтверджують. І ось це мене дуже непокоїть, тому що діюча влада, очевидно, намагається просто якось приховати всю цю історію. І ось чому, і це все відбувається за вказівки Зеленського, бо інакше без СБУ і ГУР нічого б не заявляли. Оце мені дуже не подобається. А очевидно, що інформація була злита, очевидно, що в вищому керівництві або політичному держави, або в керівництві спецслужб є зрадник, який здав цю операцію. А вона дійсно готувалася, і дійсно операція могла бути просто блискучою і увійшла в підручники, не більше і не менше.
На жаль, і вона зірвана. І замість того, щоб розслідувати, хто це зробив, Зеленський намагається всю цю історію прикрити. Мені це дуже не подобається, мене це дуже непокоїть. Я особисто зробив звернення в СБУ, Генпрокуратуру, ДБР, де я прошу розслідувати це і окрему увагу приділити особі пана Андрія Єрмака. Я не можу стверджувати, звичайно. Але він, мені здається, дуже підозрілим з точки зору того, хто злив цю інформацію. А на вашу думку, от за механізмами, за чиїм наказом можуть бути знищуватися ці документи, про які ми згадали тільки що от в інформації? Тільки за наказом керівництва цих спецслужб, а вони такий наказ можуть отримати тільки від Зеленського. А на вашу думку, це все зараз відбувається для того, щоб відбілити Єрмака? Оце я не розумію. Я не хочу вірити в те, що президент знає, що про злив і свідомо приховує це. Це фактично означає, що він працює на ворога. Я не є опозиціонером до Зеленського, він мені не подобається як президент, але це вже занадто, навіть для мене, як для опозиціонера. Тому я просто не можу зрозуміти, що він робить. Чи він просто не розуміє, наскільки це може бути небезпечно, чи в нього така якась, просто безсумнівна, 1000% віра в Єрмака, і інших довіра просто якась беззаперечна. Це не личить Верховному Головнокомандувачу. Тут не питання, це ні дружеська баня і ні вечірінка. Це національна безпека держави. Я не розумію, що відбувається. Пане Олексію, а якщо старт буде надано цій справі, тимчасова слідча комісія буде працювати, потім, я так розумію, якісь певні правоохоронні органи будуть розбиратися з цією ситуацією. Під цей час, враховуючи те, що можливо буде ставлено звинувачення в держзраді, до фігуранта, як ми його зараз можемо назвати фігурантом, чи пана Єрмака, він має очолювати і далі Офіс Президента, чи має бути відсторонений на час розслідування? Дивіться, юридично не має бути відсторонений, і ніякого розслідування немає. СБУ і ГУР заявляють, поки що, я не знаю, я очікую відповідь на моє запитання, але вони ж всі заявляють, що ніякої операції не було. Хоча я знаю, що це брехня. І взагалі всі про це, це в принципі всім очевидно, і вони не зможуть приховати цю операцію, бо там десятки людей були до неї залучені, в СБУ, в ГУР, в Генпрокуратурі, тобто багато людей, це неможливо буде повністю приховати. Тому я взагалі, я ж повторюсь, я не розумію, що вони роблять, але на місці, якщо б я був на місці Зеленського, то я би, звичайно, перевірив всіх тих людей, а їх не так багато, їх можна по пальцях однієї руки перерахувати, максимум двох, якщо додати спецслужби, які ми узнали цю інформацію, могли її злити, я би всіх цих людей відсторонив і всіх би швидко перевірив. Тобто це би я зробив і виявив зрадника, а звичайно всіх інших повернув до роботи. А на жаль, ми бачимо іншу реакцію. Може Зеленський щось знає, чого не знаємо ми. Може це було злито російським спецслужбам свідомо, як частина якоїсь їхнього, це ж Зеленський бореться за це перемир'я. Ми всі хочемо перемир'я, і ми раді тому, що не вбивають на Донбасі, але питання ціни цього. Тобто, якщо ціна цьому – це злиті українські операції, далі Кравчук, який тут нам подає листи в Верховну Раду, я так розумію, про вибори на Донбасі 25 жовтня, то, вибачте, такою ціною це вже не перемир'я, це просто капітуляція тоді. Тобто, ситуація зараз є, що я знаю точно, для глядачів можу сказати впевнено, що така операція була, що всі ці заяви зараз, що ніякої операції не було, це просто брехня. А далі треба розбиратися, нащо? Нащо ось ця брехня громоздиться вище і вище? Ми таку дуже схожу історію бачили в Омані. Коли спочатку казали, що президент в Буковелі, потім з'явився в Омані, потім казали, що це приватний візит, потім, що це державний візит, потім, що це змішаний візит, потім, що він відлетів, а він не відлетів. І ось це все нагромадження брехні, це погано. Так, зрозуміло. Тоді дочекаємось створення тимчасової слідчої комісії, будемо відстежувати цю історію в її розвитку. Дякуємо вам за коментар, Олексію. Дякую вам. А почекайте, Олексію. Да. Я перепрошую. Я би хотіла, ви просто згадали про Кравчука, от що я хотіла. Ви згадали про Кравчука, я б хотіла ще додати інформацію з цього приводу, останні заяви пана Кравчука, президента першого, і вашу реакцію на це почути. Доки Леоніда Кравчука немає в парламенті, питання про постачання води до Криму не ставитимуть у Верховній Раді. Так голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія прокоментував останню заяву очільника української делегації в тристоронній контактній групі. Давайте послухаємо.
Ми нічого не плануємо запускати в Крим, тому пан Кравчук, ми його поважаємо, але пан Кравчук зараз не є в парламенті. Я думаю, що немає шансів ніяких в парламенті приймати такі рішення. І взагалі, навіть взагалі розглядати їх. Отже, нагадаю, напередодні в етері українського радіо Леонід Кравчук висловив думку, що можна відкрити північно-кримський канал для забезпечення гуманітарних потреб. Там живуть українці, і якщо раптом трапиться якась гуманітарна катастрофа, то людям можемо дати воду. Але промисловим підприємствам, військовим базам ми ніколи в житті на це не підемо. Водночас Кравчук заявив, що не знає, як саме постачатимуть воду. Нагадаю, на початку місяця український прем'єр-міністр Денис Шмигаль також припустив можливість постачання прісної води на півострів. Утім, він зазначив, нині це зробити неможливо, оскільки Кримський канал перекритий і необхідно вкладати гроші, ремонтувати споруду та наявну інфраструктуру. Пане Олексію, ну з приводу заяв... Не може пан Кравчук збирається... воду возити до Криму. Я не знаю. Дивіться, мені здається, що все-таки краще би пан Кравчук, історія з ним як представником в трьохсторонній контактній групі, вона ні до чого доброго не призведе. Ми знаємо, що Кравчук, там, він довго працював з Медведчуком, Медведчук – це Росія. Виходить так, що там з одного боку Росія, з іншого боку друзі Росії, які я від України. І тому це погана історія. В цілому, коментуючи його слова, у випадку гуманітарної катастрофи це може бути розглянуто подача води. Але тут маса питань, яким чином ми проконтролюємо, що ця вода не йде на військові бази, яким чином ми проконтролюємо, що вона не йде на промислові підприємства. Тобто всі заяви про воду в Крим, вони мають бути обґрунтовані на якусь дійсно катастрофу, яку ми зараз не бачимо. А те, що окупанту незручно, так це ми маємо навпаки все робити, щоб окупанту було максимально незручно тримати чуже. А Крим – це наше, українське, і тому ми не маємо йому допомагати тому, щоб тримати анексовану в нас територію. Пане Олексій, це мене... в цілому позиція. У мене з цього приводу ще два питання коротких. На вашу думку, чи готувати і озвучувати позицію України з приводу Криму і Донбасу мають якось узгоджено з, я не знаю, там, з Офісом Президента, з Міністерством закордонних справ? Чи все ж таки Леонід Кравчук, він є людиною взагалі, скажімо так, незалежно від всіх, тобто що йому в голову прийде, то він озвучує. Це може поплювати наші якісь плани чи ні? Тут є реальне питання, і була така дитяча приказка, вона закінчила словами: дідусь старий, йому все равно. Може на це перший розрахунок, що може він казати все, що завгодно, ну начебто, ну сказав і сказав, якби, і нічого тут не скажеш. Ну, але я, якщо кажемо про воду і Крим, я вам хочу нагадати, що і Арахамія про це казав рік в минулому році. І Арістов про це казав, це голова бюджетного комітету від «Слуги народу». Тому це точно, що не перша історія, що Кравчук щось собі вигадав, це не перше і не друге ми чуємо. Ну а що стосується самого пана Кравчука, ну враховуючи, що перше, що він зробив, очоливши трьохсторонню контактну групу, це включився до Скабєєвої в ефір на «Росію-1», ну я, ну мені здається, що в той момент він мав вже бути далі піти все-таки назад додому. Але, як бачите, Зеленський розповідає, що він супер задоволений, що Кравчук – це просто диво. Ну, і тому і що вони роблять, і нащо, ну, це важко зрозуміти. І інше питання, чи в його повноваженнях вирішувати питання взагалі Криму, адже він є членом Донбаської групи, Мінської групи, очевидно, де вирішується питання Донбасу. Це зовсім інша історія, очевидно, яка там прописана. Повноважень в нього, ніяких повноважень у нього немає. З іншого боку, ніхто ж не може заперечити людині, колишньому президенту України, висловлювати свою думку щодо будь-якого питання. Мені здається, що саме це він і робить, але все це завдає шкоди Україні, як на мене. Все це демонструє, ну, якісь незрозумілі підходи. Все це виглядає, особливо якщо накласти це на ось ці ініціативи Єрмака в Мінську, які він підписував, про так звані координаційні, а правильніше сказати, капітуляційні ради. Тобто все це виглядає, що є такий напрямок на капітуляцію України перед Росією, який не шукали довго, хто його може якби стати обличчям, і зараз знайшли це обличчя у вигляді Леоніда Кравчука. Ну і це тоді це дуже небезпечна гра, і ми, звичайно, будемо з нею боротися. Зрозуміло, дуже дякуємо за вашу позицію. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», з нами був на зв'язку. Єгора, ну